Добрий вечір. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Водій на Шкоді зніс квітковий магазин на вулиці Грушевського в Ужгороді. Є травмовані. Майже 7 років ужгородець Карен Манукян не може отримати громадянство України. Хлопець народився на Закарпатті, його батьки – іноземці. «Кришталь душі» – обласний театр драми та комедії представив виставу «До свят». Водій на Шкоді зніс квітковий магазин на вулиці Грушевського в Ужгороді. Аварія сталася ввечері 27 грудня. Є травмовані. Обставини ДТП знає Олександр Курта. Ці кадри з нічної події розмістив на своєму акаунті в YouTube Юрій Потайчук. ДТП сталося у четвер близько 22 години, каже речниця патрульної поліції Марія Туряниця. На вулиці Грушевського трапилося ДТП з потерпілими. Приїхавши на місце події, вони побачили, що водій авто «Шкода» допустив зіткнення з перешкодою, а саме наїхав на квітковий магазин. У той час у магазині знаходилося двоє осіб, які отримали різного роду травми. За попередньою інформацією, водій «Шкоди» був тверезий. Машину затримано на штрафмайданчик Ужгородського відділу поліції. Обставини ДТП з'ясовують слідчі. За словами Володимира Павлюха, травмовані продавчиня 1969 року народження та охоронець 1989 року народження. Вони госпіталізовані до міської лікарні. За словами завідувача травматологічного відділення Олександра Уровського, у жінки струс мозку та забої, у чоловіка переломи ніг. На сьогоднішній момент стан хворого стабільний. У нього є переломових ділянців мілкого стопного суглобу, і хворий готується до оперативного лікування. Дасть Боже, все буде нормально. Я думаю, що за 2 місяці буде здоровий. Так зупинка і квітковий магазин виглядають опісля ДТП. Власник магазину Дмитро Платонов показує пошкоджені речі і оцінює приблизну суму збитків. Мені так здається, від 10 до 15 тисяч доларів точно. Тому що те, що розбите зовні, це тільки одна частина. А ще й всередині все потрощене і поломане. За словами начальниці управління майном департаменту міського господарства Тетяни Полтавцевої, територія зупинки в оренді. Згідно з умовами договору, підприємець мав реконструювати її ще цього року. Однак сталося вчора ДТП. В зв'язку з цим, я думаю, що питання буде узгоджуватися щодо відшкодування між тим, хто завдав шкоду, і цим приватним підприємцем, у володінні якого перебуває цей павільйон. З нашого боку буде здійснюватися контроль в тій частині, що відновлення буде вже здійснюватися у сучасному візуальному такому візуалізації, яка затверджена у нас була на архітектурній раді. За словами речника Нацполіції Закарпаття Володимира Павлюха, наразі факт дорожньо-транспортної пригоди не внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Троє грабіжників у масках зі зброєю вдерлися в приватний будинок в селі Біла Церква Рахівського району. Інцидент стався близько 2 години ночі. Двох нападників поліція затримала. Ними виявилися жителі Великого Бичкова та Кобилецької Поляни. Обидва раніше притягалися до кримінальної відповідальності. Про це повідомив речник Нацполіції в області Володимир Павлюх. Поліція вилучила 3 автомобілі, на яких приїхали нападники. В машинах знайшли пістолет, наркотики, шприц та пристрій для вживання наркотиків. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Спільників розшукують. Як з'ясовано, було скоєно близько 12 години напад на оселю місцевої жительки. На той момент перебувала в хаті одна пенсіонерка. І діти були на весіллі, цим скористалися нападники, які зайшли, як кажуть, потерпілі троє чоловік в масках, з пістолетами, в балаклавах і вимагали гроші. Проте не змогли, забрали там незначну суму, 100 чимось гривень, і втекли з місця пригоди. Потерпіла повідомила сусідам, ці родичам, і нападників було затримано за гарячими слідами. Майже 7 років ужгородець Карен Манукян не може отримати громадянство України. Хлопець народився на Закарпатті, його батьки – іноземці. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Мирослава Жабей. Карену Манукяну 23 роки. Хлопець народився в Ужгороді, тут закінчив школу, планував вступити до університету на юридичний факультет. Я здав ЗНО, а потім я вже хотів піти подати свої документи до УЖНУ. Мені сказали, що без паспорту я не зможу навчатися. Сьомий
Сьомий рік хлопець намагається отримати український паспорт. Його батьки, громадяни Вірманії, приїхали до Ужгорода в кінці 80-х. Друзі були тут. У мене тут друзі жили. Кілька разів до землетрусу я був тут. А коли у 88-му році був землетрус, я подумав, що краще поїду у знайоме місце. І тут у нас народився син, тут мій дім, і я звідси нікуди не хочу їхати. Хоч у Вірменії у мене є свій дім і брат. Уперше Карен Манукян намагався отримати українське громадянство у 2011 році. Мені відмовляють для отримання громадянства. Перший раз сказали, що на момент мого народження мої батьки перебували на території України незаконно. Другий раз сказали, що я вже повнолітній, я не маю права отримати громадянство, мені треба уїжджати в Вірменію. Головний спеціаліст сектору юридичного забезпечення управління міграційної служби в області Олександр Радь каже, Карен Манукян подавав неповний пакет документів на отримання громадянства і пропустив терміни, коли міг стати громадянином України за місцем народження, на що мають право діти до 18 років. У цей період його законні представники мали звернутися до органів міграційної служби, проживаючи на території України на законних підставах. Однак у зазначений період вони не звернулися з відповідними документами. Карен Манукян звернувся з позовом до суду, аби визнати дії міграційної служби незаконними. Наразі справа знаходиться в касаційному суді в Києві. Юрист міграційної служби Олександр Радь каже, у відомстві призупинили оформлення громадянства Карену Манукяну до рішення касаційного суду. Понад 23 мільйони українців обрали сімейних лікарів. Про це сказала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Крайнього терміну, коли треба підписати декларацію сімейним лікарам, в Міністерстві охорони поки що не називають. Але радять зробити це якнайшвидше. Чому, пояснив заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. З часом будуть з'являтися додаткові послуги, які неможливі без направлення сімейного лікаря. В першу чергу ми говоримо про рецепти на програму «Доступні ліки» і так само ми говоримо про послуги з діагностики, які буде оплачувати Національна служба здоров'я. Національна служба здоров'я заплатить за вас лише, якщо у вас є направлення від сімейного лікаря. Голови Національної служби здоров'я Олега Петренка, на тепер договори уклали 95% медзакладів первинної допомоги. Лише одиниці закладів, які не виконали свою роботу, вони досі не реорганізувалися. На жаль, до моменту, поки вони будуть відповідати тим вимогам, які ми перед закладами ставимо, вони будуть фінансуватися за рахунок місцевих джерел. Але вони наступного року вже не буде хвиль укладання договорів. Як тільки вони будуть відповідати вимогам, забезпечать наявність ліцензії, технічні засоби, вони можуть в будь-який момент подати заявку і з наступного місяця почати фінансуватися по-новому. У держбюджеті на 2019 рік на оплату послуг первинної ланки закладено понад 15 мільярдів гривень. При цьому ставка за одного пацієнта залишається на рівні 2018-го – 370 гривень. 1903 автомобілі розмитнили власники машин на єврономерах за період дії законів 26.11 та 26.12. Про це сказав Микола Ясевич, заступник начальника Закарпатської митниці ДФС. Загальна сума розмитнення – 129 мільйонів гривень. За його словами, підрозділи митного оформлення, які знаходяться в Хусті, Виноградові, Мукачеві та Ужгороді, справляються з навантаженням при оформленні авто. Затримки можуть бути тільки при визначенні митної вартості. Виникають складності інколи у підтвердженні тої митної вартості, яку заявляють декларанти. Відбувається відповідна процедура перевірки, і це трошки уповільнює час митного оформлення. Але ці всі проблеми вони вирішуються, і як таких черг немає. Кожен день це моніториться ситуація. Скажімо так, у зоні митного контролю щодня знаходиться близько 300 машин. Виставу «Кришталь душі» представив обласний театр драми та комедії. Приурочили її до новорічних свят. Відбувалося дійство у приміщенні обласної адміністрації. Виставу показали вперше.
Люставі прозвучала пісня «За річкою, за Дунаєм» композитора Андрія Гнатишина. Її виконала акторка обласного театру драми та комедії Валерія Вайнраух. Прониклива і дуже наша, народна, тому що в ній є історія козака і дівчини, яка чекає козака, їхніх відносин. Це дуже можна перенести на сучасний світ, тому що воно завжди так є в нас, якісь відносини, якісь недоговори, проблеми між чоловічою і жіночою статтю. Це не роль, ми граємо самих себе, ми виходимо і даруємо настрій. Вистава «Кришталь душі» – четверта постановка обласного театру драми та комедії, який минулого року перенесли у Хуст. Концерт, який ми вперше показуємо, це театралізоване дійство, присвячується новорічним святам, тому що, щоб передати цей різдвяно-новорічний настрій, ми вирішили підготувати такий мікс танцю, вокалу, живої оркестрової музики, поезії, який буде наштовхувати на певну лірику кожного із глядачів. «Кришталь душі» – мова йде про ті тоненькі такі крихти, про ту хрупку субстанцію, яку не можна ображати, бо вона може тріснути, посипатися і залишиться лише то, що залишиться. Українська душа, вона є кришталева. Над постановкою вистави «Кришталь душі» працював житомирський режисер В'ячеслав Давидюк. У ній задіяні всі актори обласного театру драми та комедії. Графік руху потягу Мукачево-Сянки змінено. Нововведення вступають в дію 30 грудня. Зміни у львівській залізниці пояснюють більш комфортною пересадкою пасажирів на станції Батьово у поїзд номер 830 з сполученням Ужгород-Львів. Починаючи з 30 грудня цей потяг відправлятиметься з Мукачева о 5:20. Львівська залізниця звертається до пасажирів з проханням врахувати зміни під час планування поїздок. Цим завершуємо. Гарних вихідних!